Немає води. Води вже третю неділю. Ми хочемо, щоб нам дали воду. І не на один день, а на постоянно. На один день, на постоянно, щоб нормальна ціна була за воду. Це ж просто іздівательство над людьми. Три неділі не робить школа. Три неділі не робить садик. Три неділі люди не купані. Води не капне. Як можна жити? В Європу йдемо? Трасу Запоріжжя-Оріхів мітингувальники перекрили об 11 годині. Звертались до голови, зверталися сесії, вже перед цим було, перекривали дорогу. Приїжджав губернатор, були, відкрили воду під особисто домовлення самого губернатора, це ще до виборів було. От знову опять облводоканал попереджував, і голова про це знав, що вода буде перекрита. Але діяльності ніякої він не підприняв. Тому ми вимушені з людьми прийти сюди і шукати тут правду. Журналісти Суспільного побували у селищній раді Новоолександрівки, аби поспілкуватись із її головою Олександром Корнієнком. Проте керівника на робочому місці не було. Після цього знімальна група Суспільного переїхала до Новоолександрівського навчально-виховного комплексу, керівництво якого повідомило про поновлення водопостачання о 14:00. Так, відкрила кран, але напор ще. Ну, справа в тому, що набирається вода у тих працівників. Зараз, якщо ми закриємо там шлангу, то напор буде дійсно більший. Але це ще не напор. Приємна новина. Несподіванка. Рішення про поновлення водопостачання у Новоолександрівській громаді журналістам Суспільного прокоментував генеральний директор комунального підприємства «Облводоканал» Запорізької обласної ради Сергій Басанський. На сьогоднішній день Комунальне підприємство «Конка» Новоолександрівської громади завинило за отримані послуги облводоканалу 9 мільйонів 117 тисяч гривень. Це підприємство зараз знаходиться у стадії банкрутства. Судом визначений арбітражний керуючий. Згідно письмового звернення цього керуючого про припинення закупівлі води для подальшої реалізації, ми були змушені припинити подачу води на Новоолександрівську громаду. Сьогодні для того, аби зменшити і без того напружену ситуацію, що вже сформувалась. О 14 годині ми подали воду. Наразі відпрацьовується механізм щодо усунення проблем, котрі можуть завадити подачі води у майбутньому. Після звістки про відновлення подачі води до селища Новоолександрівки місцеві жителі не припинили протестну акцію та блокували трасу до 18 години. Валентин Пересипкін, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.